З оркестром, виставами та цінами від виробника пройшов передноворічний ярмарок в обласному центрі. Торгівля на площі Богдана Хмельницького розпочалася ще до початку офіційного відкриття. Гостей зустрічали оркестром. Продовольчу продукцію привезли більше 70 підприємств майже з усіх районів області. Всього 29 тонн харчів. Найдовші черги були за яйцями, цукром та борошном. Попитом користувалися також м'ясо, сало, олія, крупи та жива риба. Розважали покупців аматорські колективи. Хороша, мені сподобалось. І музика, і весело. Набрала риби, там гречки. Ну, всі не устраюють мене. Не набагато дешевші, ну, чуть-чуть. Деякі товари дешевші. Звісно, дешевше. На 10, на 12, на 14 рублей. А селедка взагалі на 15 рублей дешевше. Ярмарка замечательна. Навіть не думали, що це буде така хороша ярмарка. Коло багатьох торгових місць багато людей, навіть черги є. А це говорить про те, що люди там для себе побачили незвичну ціну. Да? Кращу ціну від того, що можна побачити на ринку чи побачити у магазинах. Це можна сказати і про олію, це можна сказати і про цукор. Бачили ми і м'ясо за ціною 55-60 гривень, це дешевше трошки.